думаю, раз вітати вас в нашому підрозділі. Сьогодні ми вам хочемо презентувати додаток 101. Дане програмне забезпечення є програмною платформою для побудови засобу комунікації між ДСНС України та громадою. Якщо ви стали свідком пожежі, дорожньо-транспортної пригоди, знайшли вибухонебезпечний предмет або вам потрібна допомога, відтепер ви можете відправити повідомлення через мобільний додаток. Імені програми ООН «Відновлення та розбудова миру» та програми розвитку ООНІКу дуже хочу вас привітати з цієї нагоди. Як ви знаєте, програма ООН «Відновлення та розбудова миру» працює на сході України, зокрема в Донецькій області, від початку збройного конфлікту 2014 року. Головного управління. Саме тут відбувається прийом та обробка всіх заявок та повідомлень, які надходять від населення. Використання мобільного додатку дозволить підвищити оперативність реагування. Час, детальний опис, який і карту. Це місто Маріуполь за територією головного управління по вулиці Митрополицькій. У нас була ідея щодо впровадження цього додатку. Наші фахівці вийшли з пропозицією щодо розробки даного проєкту. Ми поспілкувалися з нашими міжнародними партнерами щодо фінансової підтримки цього проєкту. Знайшли порозуміння в цьому питанні і в рамках року ми розробили цей проєкт. Цей застосунок, який ми сьогодні представляли, обладнання, ці транспортні засоби, ті зміни, які проходять у системі ДСНС на державному рівні, це треба теж відзначити. Це все дає змогу людині відчути себе безпечно, тому що він знає, що він буде попереджений про, якщо небезпека буде або погіршення погодних умов. Якщо треба, він потрапив у негоду, в біду, він може дуже просто і швидко викликати допомогу.